Всім привіт! Я зараз знаходжуся на вулиці... Забула на якій! Я знаходжусь на вулиці Ішиклар, якщо офіційно це вулиця Ататурк. І, знаєте, насолоджуюсь тим, що я бачу людей, насолоджуюсь тим, що я бачу рослини, тварини. Так, у нас котики також і тут бігають, і собачки, тому що нас закривають на 2,5 тижні. І я розумію, що це нічого страшного. Головне, щоб ніхто не помер, щоб всі були здорові, але хочеться насолодитись такими останніми моментами перед закриттям. Ну і, звичайно, вам показати. Це чудове, гарне місто Анталія. Так, Чарлі, також великий вибір недорогих суконь і чого тільки можна. Але перевіряти, чи це не синтетичне. Тут взагалі дешеве, бачите, 5 лір. 5 лір. Угу. Якісь топіки, якісь шортики, але, звичайно, треба. Тут дуже багато, великий вибір сумок, величезний shop and bags. Окуляри, я вже забула свою мрію про окуляри хороші. Yeah. Так, індиві, буюк сезон в фіналі. Тут є великі розміри, це називається пуніка і гарна якість в цьому магазині. Такі цікаві моделі, неординарні. Ну і тобто є великі розміри. Modeline Park. Величезний асортимент, але треба міряти, треба пробувати, тому що деколи якість не дуже може бути, або лягати не дуже. І, до речі, якщо ви скажете, а ми вже в одні заходили, вони різні. В різних магазинах може бути взагалі другий асортимент, не такий самий. Не знаю чому, от Modeline Park ось така. Там в Агорі вона може бути. Одна, я, до речі, не знаю, що є в Агорі. Воздилеці друга. Макі. Також дешевий одяг, такий неординарний, до речі. Мені здається, це сток. Ого-го-го-го. О, оце яйця. Маніак. А, мені здається, вони також є на гілюку. Недорогі. 32, але все перевіряйте якість пошив. Дуже смачне морозиво. Я знаю, я кожен раз проходжу, це вам кажу, але реально дуже смачне. Якщо з таких вибирати, то краще це. Що у нас тут є? Я вже сама 100 років тут не входила. А аксесуари знову, ви розумієте, по одній лірі, по одній лірі. Ну, окуляри 40 лір, 30 лір. Ви розумієте, яка це якість? Я би не радила, тому що це можна дуже споганити очі собі. Так, вони різні. Ну, може, можливо, для фотографії так, знаєте, там на Інстаграм чи хто куди фотографується. Але так ні. По 2 ліри. Тобто, пам'ятаєте, на базарі отако по 2 ліри. Так воно всюди по 2 ліри, що ви, чим ви хочете зувати. Хоча, мені здається, я такі брала по 1 лірі. Якісь взагалі вони не такі, як я брала. Я вже десь згубила 2. Ні, це взагалі не тримається, не хороша якість. Я в другому магазині брала. Ну, будьте готові, що може десь щось відламатися. Так. То перевіряйте. А татуаж. Тут взагалі, знаєте, з такими татуажами деколи бачиш, думаєш, мамочка. Я нічого не кажу, просто в людей гарне тіло. Бог дав гарне тіло. Навіщо оце якесь таке страхоття на нього ліпити, я не розумію. Воно все одно якось дає негарну вібрацію і негарно. Коротко сказала Юля, описала свою думку. Негарно. Молодець, Юля, ти просто талант описувати те, що ти думаєш. Тече водичка, тече вода, тече швидка вода, тече вода, і минають літа. Ой, не тече вода так швидко. І все, Юля забула далі. Тут взагалі завжди плавали качечки. Це так було кумедно, одна за другою. Тик-тик-тик-тик і побігли. Де вони зникли, я не знаю. Я надіюсь, їх ніхто на суп не взяв, просто вони перейшли у річку просто. Та ну вас в баню з вашим фонтаном. То вмикаєте, то не вмикаєте. А ми взагалі плавати любимо. А не оце ваше незрозуміло що. Так і хочеться, так? Руку туди сунути. Яка красава!
Як водопад, водопад. Це є водопад, Юля. Це круто. Я ніколи так не робила. Ауч. Ау, ау. Все. Заскок. Іде трамвайчик, іде трамвайчик. Один вагончик. Це, звичайно, не те, що два. І я не люблю, коли в нього такий колір. Це означає, що вони поставили рекламу, мені не подобається. Ось, могли щось самі намалювати, якийсь цікавий колір. Хлопці гарно грають. Ну, хлопці грають, дівчата курять. Ну, це цікаво, звичайно. І тут молоді багато, скажімо так, всі пішли гуляти, всі пішли на вигулся. Тут такий райончик, знаєте, всякі якісь браслети. До речі, я ніколи сюди не заходила. Вірите? Я бачила з вулиці, так, що тут щось таке продають, але ніколи, можливо, дуже давно, я ще тоді не була блогером. До речі, тут недалеко є магазинчик, де це все продається, можна самому зробити. Але і біля мене є таких магазинчиків купа. Але хто ж це буде робити, знаєте? Краще зайти купити. Я так розумію, воно тут не дуже дороге, тому що завжди багато людей вибирають, щось дивляться. Не дуже полюбляються. Я взагалі, мені вдягнути щось на себе. Ой. Що можна? Скла. Ой, це дуже гарно роблять зі скла. Мені подобається, як саме вони роблять, знаєте. В Людонізі таке було, в нас в Анталії. Був чоловік, який це робить. Я вже не прийду туди все. Всі вже вибирати почали. Я навіть не знаю, що це за вуличка. Зараз вам покажу, де вона знаходиться. Ой, а ось, будь ласка, Макдональдс. Так, і зразу напроти Бургер Кінг. Це зрозуміло. І ось ця вуличка. Що якщо ви таке полюбляєте, то вам сюди. Я думаю, тут недорого. Якщо стільки молоді. LC, Вайкікі відразу. Вже закривається. А котра година? Без 15.06. Щось таке цікаве придумали. Ну, я такому... Мені довго до спідницю треба, це ж проблема. Завжди проблема, Юля. Знаєте, коли я шукала, була така дурне. Знаєте, шукала короткий топик, щоб було видно весь живіт. Це ж в мене така, куди там. Це ж треба показати всім, бо що, якщо не побачить мій живіт, то хтось не виживе. Ось, то нічого не було. Зараз я таке не ношу. Всюди таке продається. Туба. Я вам показувала цей магазин солодощі, він є всюди. Але, знаєте, саме гарне відділення, мені здається, все-таки тут. Воно якесь широке, якесь таке більш домашнє. Це взагалі не перша їхня точка у Анталії. Ну, ту, що я відкрила для себе. Можливо, десь ще було. Воно недороге, але, звичайно, це не та якість, яка в таких магазинчиках, там, де воно по столір. Не тому, що ціна, ну тому, що тут розраховано на, ну, скажімо так, дешево. Ого, хурма 124 ліри. Це дешево, Юля? Вау. Але вона смачна. Так. Вона смачна. Мені, знаєте, що тут дуже смачне? А-а. Немає? А-а. Ви чекаєте, а де вони? А вони не продають. Отакі чищені зернята мені подобаються. Отакі. Вони солоненькі трішки, дуже смачні. Але вони, напевно, мало хто купує. Ось. Приправи різні. За приправи не знаю. Єдине, я знаю, що каву тут варили. Всі куштували, вона дуже смачна. Купували, а потім дівчата приходили додому і казали, Юля, це взагалі не те. Я кажу, так може бути. Отак. Магазинівна якась не така. А це що, такі горіхи великі? А-а. Бразилія. Бразильські горіхи. 24 ліри, 150 грам. За кілограм 160 лір. То приправ дуже багато. І чаїв, що хочете до вибору, до кольору. А це щось нове. Ну ні, такий шоколад всюди продається. Вони дуже полюбляють. Це, знаєте, перед байрамом їхнім зазвичай продають. Вони навіть подарувати можуть на роботі в себе, там, наприклад, директора всім робітникам. Темний світлий шоколад, такими тоненькими плиточками. Я не знаю, як вони на смак. Серйозно? Це лукум такий. Я думала, це пташине молоко. Думаю, серйозно? У Туреччині пташине молоко? Ні. Це не пташине молоко, це лукум.
Ну, це непоганий такий гарний набір. Єдине, що строянт я не полюбляю. Мені якась воно, ну, трава травою. Згадую завжди з мультфільму. І я не козьол, я світочки не їм. От ну, я, напевно, так само. Мені не... А, це щось новеньке. А... Ні, це сюди відноситься, Юля, не пам'ятаю. Це ну, новеньке у них такого не було. 32 ліри, 215 грам. Ой, ой. Каже, Юля, в нас ще пісти. Я розумію, мене також. Пустик із мелі чоколатли. Гьофред. В них, бачите, в них піст, вони в день не можуть нічого їсти, але вночі вони їдять все. Все. В них реклама на телевізорі така, що в нормальний день такого немає. Там і м'ясо, і що тільки можна. А, дивіться, відразу з ложкою. Це стільки кавиблі, бачите, вся різна. Вся різна, різна, різна. Нічого не можу сказати. Ну, поки що мої знайомі ну, не хвалили, скажімо так, нічого з цього. Можливо, не все куштували, можливо, щось нове прийшло. Я вам кажу так, як є. Я взагалі в каві, я п'ю її, але я не розбираюся. Чисто. Отакий валінок є. Якщо вам подобається зі мною гуляти, ставте вподобайлик, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А я вам бажаю міцного-міцного здоров'я, люблю всіх і обіймаю.